Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас буде розпаковка прилада. Я думаю, ви вже зрозуміли з назви. Це тепловізор будівельний, так він пишеться на сайті, це з AliExpress. Давно його хотів купити, зараз розповім для чого. Ну, спочатку зробимо розпаковку. Ну, начебто така пупирка, вона все ціленька. Кругом тільки ось тут кут, бачите, порваний, тут ось. О, але я так дивлюся, що хоч і кут порваний, але начебто коробочка ціла. Ну, ми отсюда будемо тоді його і доривати. Ось, розриваю на камеру. І витягуємо. Ну, тут, бачите, просто така, наче кульочок пупирчастий. Ось таке стандартне пакування AliExpress. Ну, більше тут нічого всередині нема, просто такий от кульочок. Але далі в нас тут така досить велика коробка. О, ну, прилад він такий невеличкий, але коробочка ось так вона виглядить. О, я думаю, видно, да? А ця коробка така гарненька, досить серйозна. Це бренд Unit. Ну, вибрав чому цей бренд, бо ну, там такі самі є тепловізори, теж будівельні такого самого класу, але якийсь дрімучий Китай незрозумілий, ну, зовсім невідомі бренди, і ціна практично така сама. То чому б не вибрати нормальний бренд з якоюсь уже гарантією, я так вважаю. Чим брати оте те саме, в принципі те саме, тільки я ж кажу, там якісь назви такі китайські. Так, як воно? Ага, так ось воно розкривається. Ну, даже написано Professional Thermal Imager. Професіональний даже, хоча це самий дешевший з усієї лінійки. Я за нього віддав скільки? $144. Да, немало. О, тут дивіться, така коробочка, зверху такий поролончик чорний, приємний такий, на дотик плотненький. Далі в нас тут ідуть якісь мануали. А, це, мабуть, гарантія, гарантійний лист, бо тут якась дата написана, інструкція. Інструкція, мабуть, тільки на китайському. Ну, нічого, тут нема що... А, ні, мабуть, тут ось, тут ще є. А, є ще й на англійському, да. Є на англійському інструкція. Китайський, потім іде англійський, да. На китайському і на англійському є інструкція. Так що, вже хорошо. Вже можна, якщо щось не зрозуміло, щось можна вже зрозуміти. Так, ось всередині, що ми бачимо тут? Три відділення. В одному відділенні ось такий ремішок. Такий, як до фотокамер приблизно. В другому відділенні. А, о, тут ще й CD. Маленький CD на 32 гігабайта. Ось, бачите, в коробочці отакий. А, CD-шечка. Це такий, типа, подарунок, я так поняв. Ну, да, правильно, чуж. Прилад дорогий, можна й подарити. Але зарядного тут нема. Тут тільки є шнурок. От такий USB-шнурок. Ось, бачите, такий роз'ємчик у нього, USB-шний, шнурочок USB, CD-шка, ну і сам прилад, собственно. Ось він в такому кульочці, це ось, бачите, таке було тут розділення таке, такий кульочок, тягуємо його з кульочка, о, ну такий він, я вам скажу, важкенький такий, сам він по собі такий. Чувствується, отак от він виглядить. Ось, це зі сторони, де цей моніторчик, чи як його сказати, табло. Оце, о, оце спереду, тут оцей же, що воно там вимірює, лазери якісь, чи що, курок. Курок нажимаємо, і знизу ось різьбове з'єднання, можна сюди, ну, на нього накручувати, щось на нього ставить і жорстко прикручувати. Я думаю, до речі, як його зробити. Отут різьба є, і на оцій камері, що я зараз знімаю, теж є різьба. І взяти, звідси таку різьбу загнути, вкрутити, ну, спочатку зігнути, звісно, зігнути,
Кручуємо сюди, тут накручуємо камеру перед самим цим таблом, оцим, щоб камера дивилась прямо туди і знімала. Ну, я спробую так зробити, щоб вам потім було видно гарно, що він там показує. О, для чого я його брав? Зараз я поясню. Ось тут, що на ньому написано, з однієї сторони. І з другої сторони. О, я думаю, ну там можете, а, ще й шнурок можна ось тут, ручку ось, бачите, є отвір, продіти ручку. Так, ну вже я засняв, хоч що тут прийшла, ви побачили, не якась там дерев'яшка, коробочки. От, а справжній прилад, це я на відео засняв, і добре, ну зараз я вмикати не буду, бо я ще не знаю, яким користуватися, треба розібратися, все, будемо його далі випробовувати. О, я хочу багато зняти відео за цим тепловізором. Я його давно хотів, бо в мене там були такі суперечки з деякими глядачами, що в мене вікна холодні, що те, що я придумав, як втеплити вікна, що воно не годиться. Там дивіться, до речі, відео в мене є окреме, як я втеплюю на зиму свої вікна. От, що краще металопластикове вікно, чим оце таке, як у мене. Потім там мене, оце я хочу вияснити якраз. Ну, зараз вже, звісно, весна. Вже тепло, ми це не зможемо зробити, бо там є, до речі, я дивився відео по експлуатації цього прилада, має бути різниця хоча б 20 градусів для, ну, більш коректної показників, вимірювань, так би мовити, щоб зрозуміти картину, так би мовити, общу, що воно з себе представляє, ця різниця. Не менше 20 градусів, ну це якщо вимірювати тепловтрати вікон чи будинку, там виявляти якісь сині місця, оці містки холоду, які проходять, то, але вже ж весна, вже я трошки з ним запізнився, тому це вже, мабуть, буде на слідуючу осінь, на зиму ми будемо цим займатися. О, потім ще хочу сонячні панелі перевірити їм на оці браковані елементи, бо бачив теж немало відео, що деякі елементи на панелях можуть дужче грітися, чим інші. Тобто такі вони прям п'ятнами такими, квадратами червоними виявляються. Так, що, ну, чому вони гріються, я не знаю. Це страдають на це дешеві сонячні панелі, ну такі як у мене. У мене це дешеві, я вважаю, бо одні з найдешевших, так би мовити. Тому мені теж самому цікаво виявити, чи є такі от дефекти, якісь дефективні оці елементи, які могли б на собі втрачати оцю енергію через нагрів. Потім тепловий насос теж ми можемо перевірити. Їм же ж всі температурні тепер можна буде параметри оці всі по самій установці, компресор, вода, там в началі, в кінці випарника, там все, я можна це все перештрикати, переклацати, перепоказую вам все як положено. О, і теж по системі опалення всередині хати теж можна буде і теплоакумулятор показати, бо теж мене писали, яка в тебе температура зверху теплоакумулятора, знизу теплоакумулятора, радіаторів, першого і останнього. Все це можна буде засняти, показати вам, ну, бо я думаю, що це цікаво, і ви будете мати, так би мовити, ну, картина у вас більш якісніше складеться в голові, що це таке за тепловий насос, як він гріє, як він працює і все таке. Буде більш зрозуміло. Сонячний колектор теж можна буде перевірити, які там теплотрати. Ну, взагалі, така досить річ, я думаю, цікава. О, і ми можемо з вами багато відео зняти з цими, з цією приладом. І вам буде цікаво, я думаю, і мені, і все буде набагато нам усім зрозуміліше, як що працює і де що гріє, як, особливо вам, бо я той сам не знаю, як воно гріє, як воно працює. О, а вам, я думаю, буде цікаво. Якщо у вас які є ідеї, які можна було б, що можна було б зняти з цим тепловізором, ну і там тепловтрати якісь там, де, що ви хотіли б побачити, щоб я поклацав на чому там, на тепловому насосі, там, чи на колекторі, чи на панелях, що перевірити, то теж пишіть, всі ці ідеї я роздивляюся, все будемо знімати, все це, і будемо його використовувати, цей прилад. О, ну і все, мабуть, на сьогодні розпакували, буду розбиратися, як він працює. До речі, хто перший раз забув сказати, зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику, це сонячна електростанція без інвертора ЕКБ,
саморобний тепловий насос, вітрогенератор, колектор сонячний. Що кому цікаво, заходьте, дивіться. Все. Всім до побачення. Дякую за увагу.